сьогодні в Одесі не буде працювати шкільно, тобто буде працювати дистанційно через вакцинацію. Давайте почнемо з самої постанови, бо вона змінилась вчора, і, мабуть, це дуже актуально і для одеситів, для ваших глядачів. Вчора в постанову, яка регламентує наше життя в період жовтої зони, було внесено дуже суттєві зміни. Найголовніше, заклади освіти забороняють відвідування там, де немає 80% вакцинованих або осіб, які перехворіли менш ніж 180 діб тому, або осіб, які мають негативний ПЛР-тест. Крім того, всі ці обмеження за новими змінами не стосуються дитячих садочків і не стосуються перших та четвертих класів. Тобто, за будь-яких умов з вакцинацією всередині дитячого садочка, він буде працювати очно. І так само школи, перші, четверті класи, тобто початкова школа, працюватиме в жовтій зоні, навіть якщо там не вистачає необхідного відсотка вакцинованих працівників. Яка ситуація в Одесі? На сьогодні недостатньо, не вистачає до 80% у 10 закладах загальної середньої освіти. Тобто 10 шкіл сьогодні і завтра працюють завдяки тому, що їх працівники склали ПЛР-тести, отримали негативні результати ПЛР-тестів. Діють вони, як ви знаєте, 72 години, тому вже до понеділка ці заклади не зможуть працювати очно в 5-11 класах. Хочу звернути увагу на те, що в більшості цих закладів кількість вакцинованих 77-79%. Тобто навіть якщо одна людина за вихідні вакцинується, ця школа вийде з цієї категорії. Тому остаточну інформацію про ці 10 шкіл я надам у неділю, коли буду знати їх актуальний відсоток вакцинованих. Бо дуже активно, як ви бачили, мабуть, і за останній тиждень, відсоток вакцинованих і кількість шкіл дуже змінився. Тобто люди вакцинуються, і ми отримуємо можливість працювати очно. Всі інші заклади освіти, всі дитячі садочки, всі школи, крім цих 10, в жовтій зоні працюють очно у звичайному робочому режимі.